Відзнаки за заслуги, за оборону рідної держави, подяки і грамоти – усе це сьогодні роздали жінкам, які служать або допомагають армії. Зокрема, 27-й артбригаді. Вона дислокується в Сумах. Всього нагороди отримали близько 100 панянок. Далі – Марина Селегінь. Це, звісно, поклик душі. І головне, немає різниці, чоловік ти, жінка. Ви знаєте, десь там трошки пробігає така думка в голові, чи жінка може залишатися жінкою поряд з АТО. Жінка завжди є жінка. Як би їй складно не було, вона може. Головне – не боятись. Оце я одне, що можу сказати. Головне – не боятись. Надія у Збройних силах України з 2006 року. Зараз вона старша медична сестра артбригади. Сьогодні отримала відзнаку за заслуги. З самого, скажімо так, перших днів формування нашої частини я паралельно зі своїми посадовими обов'язками виконую обов'язки голови Ради сімей військовослужбовців 27-ї бригади. Тому сьогодні в мене така нагорода за заслуги, паралельно до своїх функціональних обов'язків. Відзнаки отримали і волонтери. Допомагаємо, як звичайні люди, хто чи може, тому що Україна і українці єдині, і ми завжди, поки війна не закінчиться, ми всі будемо разом і до останньої хвилинки, поки перемога не буде, всі не вернуться і всі будуть живі, ми будемо старатися допомагати по можливості. Усього привітали близько сотні жінок, із них 63, які служили у зоні збройного конфлікту. Марина Селегінь, Сергій Сурков. На часі новини.